Всім привіт! Мене звати Саша. Мене звати Паша. Більшістю з вас ми знайомі в реальному житті. З кимось по соціальним мережам. Декілька днів назад ми створили групу в Вайбері «Вірус Стоп». Світова пандемія коронавірусу не обійшла і Україну, і у нас він вже є, це 100% факт. На сьогоднішній день в Україні, і глибоці, зокрема, недостача велика масок, дезасобів і антисептиків. Тож ми з вашою допомогою змогли організувати всі складові антисептика. Ми були приємно вражені, що глибочани відізвалися допомогти у приготуванні антисептика. Ви круті. Хлопці, вірус зупиняємо, як можемо, боремося. Всім удачі! Хочемо всім допомогти, глибоці, небайдужим, байдужим. Стоп вірус! Буга! Фемілі! Дотримуватися гігієни – це саме основне в боротьбі з коронавірусом. Всім здоров'я, успіхів, пока! Приготування антисептику згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я в кожному літрі 90% етилового спирту ми розчинили 50 мл пероксиду водню та 16 мл розчину гліцерину. Друзі, дякуємо всім, хто долучився до нашої маленької акції. Якщо ми будемо кожен потрошки щось робити, то ми подолаємо не лише коронавірус.